секретар, офісний працівник із широким колом обов'язків від прийому телефонних дзвінків до помічника керівника. Початок історії появи цієї професії невідомий і донині. Вона існує вже кілька століть, але підтверджень про перше призначення не існує. Від сучасного секретаря зазвичай потребують навичок роботи з персональним комп'ютером, знання іноземних мов, комунікабельність, культуру спілкування, пунктуальність та акуратність. В основному секретарями працюють жінки. Це пояснюється тим, що в емоційному плані представниці прекрасної статі більш гнучкі. Їм легше підлаштуватися під настрій, звички та характер боса. Однак чоловіки теж здатні впоратися з обов'язками секретаря. Багато великих фірм віддають перевагу представникам сильної статі, перейменувавши посаду секретаря у помічник керівника. Що ж до свята, то Міжнародний день секретаря відзначають щорічно в середу останнього повного тижня квітня. Офіційно це свято називається Днем професійних адміністративних працівників. Вперше його почали відзначати американці ще в 1952 році. Поступово контингент людей, які відзначають це свято, розширився. У наші дні цей день вважають своїм всі офісні працівники. Помічники керівників, офіс-менеджери, секретарі-референти, асистенти та спічрайтери. Всі ці люди об'єднані однією професією, яка входить до числа найпоширеніших у світі. Здрасте. Это вам. У себя? Да. Угу. Простите.